Привіт, Чік. Привіт. Новий кухар? Мій адвокат і інтелектуальний гід. Він готує, щоб розслабитися. Зустрінь мене в холодильнику. Це піаніно коктейлів. Кожна нота має свій особливий смак і аромат. Мінорні акорди створюють ностальгічний смак. Кілька фальшивих нот. Це особливий дотик. Як справи? Я зустрів дівчину. Ця самотність просто жахлива. Я теж хочу знайти кохання. На основі роману Бориса Віана. Сьогодні Бібі влаштовує танці. Клої, це Колін. Колін, Клої. Я почуваюся дурно. Можна я піду? Прошу, не йди. Новий фільм Мішеля Гондрі. Це тривало недовго. Ромен Дюріс. Одрі Тоту. Гад Ельмалех. Омар Сі. Клої погано почувається. Скажи мені, що відбувається? Я хочу зробити щось. Я в команді чи як? У Клої водяна лілія в лівій легені. Я вдарю кожного, хто створить галас. Ніби все моє життя залежить від цієї миті. Якщо я все зіпсую... Не зіпсуєш. Тобі 10 років за 8 днів. Хвороба Клої дуже вразила нас. Якщо зіпсуєш, спробуєш наступного разу, і так далі. У тебе є все життя, щоб досягти успіху. Обійми мене міцніше. Піна днів. Скоро в кіно.